Добрий день, дорогі панове. На Нікопольщині триває вже третю неділю уборка соняху. Скажу вам чесно, врожайності не ахті. Саме більше, що ми косили, це було 18 центнерів. Горіло все нафіг. Стоїть сімочка хороша, чистенька. Але ж немає натури. Натури нема. Беру по зілу, на зіл об'єм кузова почти 11,5 кубів. Його вес з сімочкою повний. 4,5 тонни. В тому році було 5,5, на тонну менше, натури нема. Тобто урожайність вроді хороша, а натури нема. Оце такі діла. Саме більше, що було в кузові, це 4,800. Так, у нас 5,5, 5,300. Це на, почти на тонну менше. Вроді й дощі, вроді все. Але ж сімочка не налита. От такі пироги у нас ситуація по цьому році. Всім удачі, підписуємося на канал.